Привіт, друзі! Я Тетяна Скупченко, автор проєкту «Чародій», в якому кращі новорічно-різдвяні програми презентують колективи Миколаївської області. А з різних куточків нашої області, дозвольте запросити вас до нашого дійства. Починаючи з 1 листопада 2017 року, Оргкомітет ретельно відбирав всі презентації кращих програм наших колективів, для того, щоб потім презентувати їх вам, шановні наші глядачі. І ось від сьогодні і до 7 січня до вашої уваги телеверсії програм переможців. Вони різні, різні за змістом, за формою, за напрямками, але всі вони дуже-дуже цікаві. І сьогодні ми запрошуємо вас у світ народних звичаїв та обрядів. І допоможуть нам у цьому два колективи, дуже відомі в нашій області. Фольклорний колектив «Берегиня» Казанківського районного будинку культури презентує обрядове дійство «Свято дівочої долі». Хочеться порадіти тому, що молодь бере в цьому дуже важну роль. А діти залюбки приймають участь у відтворенні народних звичаїв та обрядів. А дорослі – працівники районного будинку культури по крупицям збирають матеріал. І цей матеріал, він дуже цінний тим, що він автентичний, зібраний на місцевому матеріалі і приурочений до Дня Святої Катерини, до 7 грудня. Саме Свята Катерина розпочинає цикл новорічно-різдвяних програм. Це свято є дуже значним для всього жіноцтва. То, шановні, давайте переглянемо. Там на горі, ой, там на троні, ой, там все вірно, пара голуби. Світлиці вечорниці, посходяться дівчата, будуть ворожити та долю закликати, адже сьогодні святої Катерини. Я ж їх так чекаю, моїх дівчаточок. Місяцю ясний, зорі прекрасні, ти сонечко красне, будьте милостиві та поможіть моїм дівчатам долю закликати. А це ж, мабуть, уже Олена прийшла. Доброго вечора, кумонько. Будьте здорові, з Катериною вас! І вас, кумонько, з Катериною! Нам сьогодні і погода підсоблює, і морозець легенький, і вітру зовсім нема. Так, Олено, так! Це ж дуже добре! Адже якщо на Катерину буде холодно, то буде голодно. Але ж тепер не буде! Ще якби нашим дівчатам долю добре закликати. Я ж їх так чекаю завжди. Оце вони як посходяться, то в моїй світлиці стає радісніше та щасливіше. Олено, а чи принесли ви все, що я вас просила? Все, що ви сказали, кумонько. А ми прислухаємося, то вже дівчата там ідуть. Вони. Добре! Хаті. Доброго вечора, дівчата! Помагай Боже на все добре! Чи приймете нас на гостину? Ну, звісно, приймемо! Заходьте вже швидше, заходьте! Ми вас вже зачекали! Доброго дня, тітко Катерино! Доброго, дівчаточка! Дівчата, а я бачу, що ви не забули до сід сонця зламати гілочки вишні. Я не забула. Мене мати вчила ще з вечора піти раненько в сусідній садочок та виламати гілочку. А я вже вранці згадала, як мені колись бабуся розповідала, як ворожити на Катерину. Так я побігла у сусідній садок і зірвала гілочку вишні. Чи зацвіте моя гілочка до маланки, сам Бог знає, але віри в народні прикмети. Тепер ми поставимо їх у воду, і якщо до Різдва або до святи маланки гілочка зацвіте, то це добра ознака. Бо дівоча доля цвістиме. Ну, звісно, зацвіте, дівчата. Як засохне, кепська справа. Не засохне, зацвіте. Це ж можна прийшло ворожити, тітко Катерино. А кашу нам приготували? Та, звісно, приготувала. Каша вже давно готова та чекає на вас.
Ось вона. Дівчата, а я знаю, що ви ще до свята почали ворожити. Ну і що, розповідайте, вийшло у вас щось чи як? Я вчора пізно ввечері поклала під подушку декілька яблуневих листочків і лягла так, щоб не пом'якшити. А де ж ти листя взимку взяла? Та я ще восени засушила. Так от, потім покликала братика Павлика, не меншого чоловіка в родині, і він витяг мені той листочок, що я загадала на Михайла. А я поклала під подушку ось що, засушену квітку. А навіщо? Тобто радісне і щасливе життя. Обручку. Наречений. Квасолина. Квасолина навіщо? Прибуток. Праці, мій молодший братик, дістав квасолину. Ех, краще по обручку. Молодці, дівчата. Добре підготувались до свята. А тепер подивимося, чи збудуться ваші ворожіння, чи ні. А ми, поки півні не співали, будемо долю закликати. Дівчаточка, а чи ви пам'ятаєте, як потрібно долю закликати? Пам'ятаєте, дівчата? Та, звісно, не пам'ятають. Олена, подивись на них. Давай краще їм допоможемо. Допоможемо, дівчата. Я от зараз буду говорити, а ви за мною повторювати. Готові? Готові. Ну що, повторюйте. Доле моя дівоча! Доле моя дівоча! Доле моя щаслива! Доле моя щаслива! Завітай до мене! Завітай до мене! Та стань на помості! Та стань на помості! Лихо горе та печалі! Лихо горе та печалі! Щоб назавжди позникали! Щоб назавжди позникали! Господи благослови! Господи благослови! Перші півні, тітко Катерина, тітко Олена, давайте каші. Ну, тримай. Ой, та каша розгонила наша. Хай буде гречка, аби не суперечка. Ой, завжди вона перша. Ну що, дівчата, а тепер ідіть, долю зазивайте. Доле, доле, моя господиня, йди на місці зі мною вечеряти. Доле, доле, моя господиня, йди на місці зі мною вечеряти. Доле, доле, моя господиня, йди на місці зі мною вечеряти. Доле, доле, моя господиня, йди на мій стіл зі мною вечеряти. Доле, доле, моя господиня, йди на мій стіл зі мною вечеряти. Доля оглухла, не чує мого голосу, щоб ти, зазуля, не чула, блудниця моя. Не журися, Ганусю. Ну що, дівчата, зазвали долю на вечерю? Так, Іленька, покликали. Ну і що? Це ж добре. Мабуть, почула нас доля. Почула, почула. Почула. А тепер, дівчата, ідіть попід хати та підслуховуйте. А потім прийдете і розповісте, хто що почув. Та ми вже підслуховували ж, коли до вас ішли. От я, наприклад, чула, як дядько кричав в хаті: «Сядь, Микола, не пустуй!» Доню, то це тобі ще рік в дівках сидіти. А там, де я підслуховувала, господиня сказала: «Заходьте, любі гості, чекаємо на вас!» То, красуне, до твоєї хати скоро свати завітають. Так що чекай. Чекай, чекай, красуне. Тітонька Олена, а навчить нас краще причаровувати хлопців? Дівчата, що вам стало? Та розповідай вже дівчатам стікати. Та добре вже, добре, слухайте. Було це так. Зацвіте рожа або півонія, і її стережуть, щоб ніхто не зірвав, дівочої долі не вкрав. Потім мати цю першу квітку зривала і мила дочці коси, щоб доля щаслива була. А ще, дівчата, потрібно голову мити любистком, чебрецем або м'ятою, щоб хлопці любили. А мені мати завжди з першого хліба окрайчик дає, аби хлопці цілували. А мені мати казала, що після спасу яблуко треба класти в запасу і пригощати ним хлопців.
та яблуко до любові. Дівчата, ви такі молоді та гарні, що хлопці вас і без чар любити будуть. Тітко Олено, а правда кажуть, що долю не обминеш? Ой, дівчатоньки, не обминеш, на коні не об'їдеш. Гаразд, тітоньки, підемо ми, бо батьки будуть лаяти, що так довго гуляли проти ночі. Добре, дівчаточка, біжіть, біжіть, не затримуйтесь. Біжіть, мої хати. Доле моя, чого чекати мені від тебе? Чи прийде мій суджений? Чи буде блукати ще рік по світах? Вся ворожба вказує мені, що треба під вінець, а серце тріпоче у грудях. Не може заспокоїтись. Дівчино, зачекай! А чи не допоможеш мені рідну вулицю знайти? А то повернувся я з далекого краю, та й села рідного не впізнаю. Допоможу. А ну сходи, дівчино. Я ж говорила, кумасю, що своєї долі не обминеш і на коні не об'їдеш. Так, Олено. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Ходімо й ми, кумасю, додому. Ходімо, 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 голубенько моя. Сподобалося? От так от святкують День Катерини на Казанківщині. А ми продовжимо далі, вирушаємо далі. Розпочалася пора колядок та щедрівок. А чи знаєте ви, як віншують господарів на Україні? А чи знаєте ви взагалі, хто може бути звіздарем, а хто козою? Відповіді на всі ці запитання нам можуть дати учасники старшої групи фольклорного гурту «Барвінок» Миколаївського міського палацу творчості учнів. Пісні у їх виконанні сповнені вірою в диво, а побажання в насичені добром та гумором. Ну, цікаво? Давайте подивимось.
Матильда, заробіть на носу. Я не хочу бути на святі. Я сейчас же покажу. Моя Кріця, зачекай. І мене не покидай. Хай твоя коза йде, бо від неї душа ткне. Що? Від мене? Що? Від неї? Від трудяшки? Коза працює дуже тяжко. Молоко і сир і масло нагодує завжди смачно. Ой, годувальниця вона. І працює дуже тяжко. Ха-ха-ха. В супермаркет я піду і молочку всю куплю. Супермаркет. ГМО. Там не справжнє все воно. Ой, ти кізико, голубко. Що з тобою, моя любко? Люди, лікаря сюди. Геть, рятуйте від біди. Лікаря, лікаря. Ой, що я наробила? Козу зовсім я вбила. Лікарю, спасіть її, щоб не було тут біди. І я? Це завжди швидка допомога. Що за крики? Замовчіть! Ознайомтесь, заплатіть. Стільки в мене тут нема. Звали лікаря дарма. Мур-мур-мур, пробач мені. І мені, гроші є, ось на, візьми. Порахую. 1, 2, 3. На клізму вистачить, на інше ні. Що ж робити? Як козу нам оживити? Увага! Слухайте вердикт. Перше, щоб мікроби всі убить, клізму все-таки треба зробити. Друге, на курорти і звозіть, хай пройде там процедури, необхідні для фігури. Щоб за кордон козу звозити, спочатку візу треба її відкрити. Ну ви, дівки, тімнака, ми ж безвізова страна. За кордон готова я, там знайду я жениха. Як відкрию свій бутік, не життя буде, а шик. Спокійно, зачекайте, веселу пісню заспівайте, зі святом всіх запривітайте! Yeah.
Наша зустріч добігла кінця, а я нагадую, що презентація програм учасників фіналістів проєкту «Чародій» триває. І завтра рівно о цій же порі ми з вами знову зустрінемося і помандруємо у світ народних звичаїв та обрядів. А допоможуть нам у цьому учасники театрального колективу «Настрій» Баштанського району будинку культури та учасники молодшої групи фольклорного гурту «Барвінок». Шановні друзі, дякуємо за увагу і до нових зустрічей!